Привіт! Ти з України шукаєш інформацію про тест на ВІЛ в Німеччині, і я маю для тебе важливу інформацію. Мене звати Норман, і я зараз живу в Берліні. ВІЛ це вірус, який, якщо його не лікувати, викликає СНІД. СНІД зазвичай закінчується летальним результатом. Оскільки зараз існують препарати, які зупиняють розмноження ВІЛ в організмі, СНІД можна попередити. Завдяки лікуванню люди, які живуть з ВІЛ, мають нормальну тривалість життя і не можуть передати його іншим, навіть статевим шляхом. Тому важливо знати свій ВІЛ-статус, щоб вчасно отримати лікування. У Німеччині тест на ВІЛ є добровільним, тест можна зробити лише за умови вашої згоди. А якщо ти вагітна, твій лікар у Німеччині запропонує пройти тест на ВІЛ, що має сенс. У випадку виявлення вірусу ліки можуть запобігти передачі його до дитини. Організація СНІД-допомоги AIDS -Hilfe є хорошим варіантом для звернення. Вони не державні, консультують і працюють для тебе. Тести анонімні. Це означає, що вам не потрібно називати своє ім'я. Управління охорони здоров'я також надають консультації та анонімні тести. У деяких установах тести безкоштовні в іншому випадку. А вони коштують від 10 до 25 євро. Придбати експрес тест на ВІЛ, щоб зробити вдома, можна приблизно за 20 євро. Ви також можете пройти безкоштовний тест на ВІЛ у кабінеті лікаря. Лікарі зобов'язані зберігати конфіденційність. Однак потрібно буде пред'явити своє ім'я та страхову картку, тому такий тест не анонімний. Результат відомий тільки тобі і тим, кому ти про це розповіси. Якщо тестування було в медичній практиці, то й лікарю і персоналу практики також це буде відомо. Позитивні результати тесту на ВІЛ шифруються в Німеччині та анонімно повідомляються інституту Роберта Коха. Ці дані не можуть бути використані для ідентифікації твоєї особи, а вас не мають питати про ВІЛ на співбесіді.